Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. Новий штам коронавірусу на Хмельниччині. Скільки випадків підтвердили та яка кількість хворих із коронавірусною інфекцією перебуває у лікарні? Птахи, шиншили та єнот. Чи побільшало навесні відвідувачів у Хмельницькому зоокуточку? 33-річний військовий Віталій Гнипель родом із села Лугове Хмельницького району. Одруженим не був. Мобілізований в серпні 22-го року в десантно-штурмові війська. Воював на Бахмутському напрямку, брав участь в обороні Соледару, розповідає його племінниця Маргарита Щерб'юк. А про війну багато чого розповідав, що страшно, що він їх косить, вбиває, він 6 танків сам. Був дуже позитивною людиною, він ніколи не сумував. Ніколи ні на що не скаржився, завжди всіх підтримував, віддавався саме останнє, неперевершена людина. Віталій відслужив строкову службу в мирному житті до мобілізації, в рідному селі займався будівництвом, розповідає його побратим Андрій Олійник. Скажу так, що в кожному дворі він лишив якусь свою частинку своєї праці. Все, що в руки в нього попадало по будівництву, все він робив, все. І мурував, і шпаклював, і криші крив. Він завжди був на емоціях, на радості, розказував і завжди улибався. Тобто навіть для нього сьогодні погода – це улибка, це його улибка. Загиблий воїн за життя був душею компанії, розповідає його друг Дмитро Варшавський. Та згадує, що розповідав йому Віталій вже з фронту. Дуже помінявся після того, як поїхав туди, зразу, можна сказати, з хлопчини став мужчина. Да. Мало що про війну розповідав. В основному просто, що не бійтесь, хлопці, ми вдома, нам нема куди тікати, ми на своїй землі. Дідусь військового Микола Марцека згадує, що онук говорив, коли йшов на війну. Казав, що буду бити гадів. І казав, що доб'ємо. А я йому казав, що разом побіду стрінем, але не вийшло. Віталій Гнипель загинув 1 березня під Бахмутом. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Спочатку захворів чоловік. Зрозуміло. Температура вчора, перший день підвищилась. Вчора вечора вона піднялася температура на 38. Які ж? До 37,4. Температура і просто як слабкість, наростаюча слабкість. На прийомі у сімейної лікарки Оксани Манжурової пацієнтка з підозрою на ковід. Після огляду жінці зробили експрес-тест. Результат позитивний, підтверджує лікарка. За останній місяць захворюваність по ПМСД становить 151 випадок на ковід. За останні 2 тижні відмічаємо збільшення захворюваності на ковід. У мене 5 випадків за тиждень буває виявлених. На даний час ситуація з ковідом на Хмельниччині загострилася, каже завідувачка інфекційного відділення номер 4 Хмельницької інфекційної лікарні Ольга Дурдас. Зважаючи на високу заразність, вона не виключає, що це є новий штам ковіду «Кракен». За останні 2 тижні йде збільшення у 2 рази. На даний момент в нашій лікарні перебуває 102 хворих, а також 24 дитини з ковідом. Це люди старшого віку, а також діти раннього віку, особливо це до 3 років, а також до року діти. Є складні випадки і в реанімації. Є в нас випадки, коли дитина була на під ШВЛ у реанімаційному відділенні. Найбільша загроза становить по ковіду для людей, які мають супутню патологію. Це підвищений тиск, це цукровий діабет, це люди, які перенесли інсульти або інфаркти. Ольга Дурдас розповідає, що Кракен відрізняється від попереднього штаму. Даний ковід є заразніший, ніж попередній. І проявляється складніша ситуація випадків в тому, що потребують більше кисневої підтримки. Інкубаційний період скорочується в терміні від декількох днів, від 1 до 3 днів. Симптоматика не відрізняється суттєво від попередньої. Це є підвищення температури, це є кашель, це є утруднене дихання, може бути гастроентерологічні прояви, такі як діарея, блювота, сильна слабкість. В більшості випадків це висока лихоманка і людям важко дихати. І кашель. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
бит влаштований якось. І далі потрібно кудись рухатись, соціалізуватися, вливатися в це місто, якось продовжувати свій шлях. Анна Круглікова до Хмельницького, розповіла, переїхала з двома дітьми з Миколаєва в березні минулого року. Жінка має економічну освіту та каже, хоче стати психологом. Вона – одна з учасниць дослідження про потреби жінок, яким займалася громадська організація «Центр жіночі перспективи» в межах проєкту «Адвокаційна підтримка жінок ВПО у західних областях України». Розповіла його координаторка на Хмельниччині Тетяна Баєва. Загалом, каже, участь у дослідженні взяли 2000 жінок із 5 громад області. Тут не тільки жінки ВПО опитувалися, а й жінки місцевих громад, бо дуже часто ми забуваємо про те, що постраждали від військового конфлікту не тільки люди, які змушені залишити свої домівки, але ще й місцеві мешканки. За словами Тетяни Баєвої, потреби жінок ВПО і жительок області схожі. Зокрема, розповіла, психологічна підтримка важлива для 37% опитуваних серед жінок ВПО і 33% місцевих жителів. Знайти ж роботу, каже Тетяна Баєва, жінкам, які переїхали, складніше. Якщо аналізувати в контексті того місцеві і жінки ВПО, ми, як ми бачили, за результатами дослідження все-таки їм важче. Вони прагнуть пошуку роботи за своїм фахом, за своєю спеціальністю, але все-таки третина з них працює на некваліфікованій роботі, яка нижче оплачується. Шукає роботу в Хмельницькому харків'янка Інна Шах. Каже, коли на початку повномасштабного вторгнення залишила рідне місто, то потребувала юридичної і психологічної підтримки. Нині ж займається саморозвитком. Посещаю тренінги по працевлаштуванню, шукаю вакансії, навчаюся двом мовам – німецької та польської, займаюся також 3D-візуалізації і вчу HTML. Працює в Хмельницькому в соціальній сфері Надія Стройкова з Харкова. Розповідає про подальші плани. Зараз для мене питання – це розвитку. Розвитку, навчання, поглиблення своїх знань, можливо, ще додаткова кваліфікація та поки що, можливо, створення власної справи буде дуже в цьому направленні. Це теж я вже думаю. Наступним етапом дослідження щодо потреб жінок буде розробка програм, що допоможуть вирішити їхні проблеми, каже координаторка проєкту Хмельницькій громаді Леся Стебло. Сьогодні ми максимально маємо докласти зусиль як приймаючі громади для того, щоб не був відтік наших українців, наших українок за кордон, щоб вони могли реалізуватися, щоб залишилися діти в громадах, щоб вони ходили в навчальні заклади і щоб ми мали можливість відбудовувати нашу Україну разом. За словами Лесі Стебло, такий проєкт діє також у Львівській, Рівненській та Тернопільській областях. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Майже 15 тисяч гривень зібрали учні Нетішинського ліцею номер 2 для Збройних сил України під час благодійного ярмарку. Про це розповів директор закладу Микола Яцюк. Ярмарок організували у ліцеї, ініціювали його проведення учні 11-го В-класу та вчителі. До них долучились і інші учні. На ярмарку продавали солодощі, напої, сувеніри, смаколики. Всього продали продукції на 14 тисяч 850 гривень. Усі кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Регулярно відвідують зоокуточок у парку Чекмана, що в обласному центрі, хмельничанка Марина разом із своїми дітьми. Ми вже протягом 2 років приходимо сюди практично щодня. І знайомимося з новими мешканцями, з старими мешканцями, приходимо годувати і корисно проводити час. Діткам які найбільше тваринки подобаються? Вірунь, тобі які найбільше подобаються? Які мені? Маленька коза. Козенятка маленька. Козенятко. Москві синки. Скажи, мені всі подобаються. Мені всі подобаються. Після зимової сплячки у зоокуточку прокинувся бурий ведмідь на кличку Балу, розповів інженер комунального підприємства «Парки та сквери» Тарас Панасюк. Каже, у звіринці хижак проживає із народження 4 роки.
Він вже останні два роки регулярно осінню впадає в спячку, зимою спить і так навесні прокидається. Заснув він в той рік десь кінець листопада, початок грудня і прокинувся от десь 14-15 лютого. Так, почав прокидатися, але десь тижня півтора назад вже почав так активно вести життя. Чоловік говорить про ознаки пробудження бурого ведмедя. Весною, після того, як він прокинеться, ми бачимо, що він починає виходити з його берлоги, з його будиночку, і починаємо давати їсти. Зазвичай це спочатку посилене харчування, тому що він зимою нічого він не їв. Додаємо вітаміни, мінерали, мікроелементи, всякі фрукти, овочі домішуємо до і варимо м'ясні бульйони, каші. За словами Тараса Панасюка, всього у зоокуточку налічується 20 видів тварин. Крук у нас є, яструб, потім соколи є, сови, кролики, нутрії, овечки, кози, свині в'єтнамські, поросята, кури декоративні, індик, цесарка, фазани, ще є шиншили, морські свинки, черепахи. Лелека є один, лисиці є, одна руда, друга чорнобурка. Інженер комунального підприємства говорить, кількість відвідувачів зоокуточку змінилася. Зараз відвідувачів менше, чим брати порівняно минулий рік. В минулому році це було якби масово переїзд людей, біженців, мігрували вони на захід, і дійсно в парку, і взагалі було більше людей в місті Хмельницькому, і відвідувачів, відповідно, в зоокутку теж було більше. Як правило, зима, початок весни – це такі малолюдні місяці, вже більше, коли потепліє, відповідно, батьки з дітьми приходять в парк відпочивати, і тоді кількість відвідувачів підвищується. За словами Тараса Панасюка, зоокуток працює кожного дня з 10 до 18 години. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрівайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Задекларована праця підтримує країну. Особливо зараз сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та «Праця.in.ua». Чи
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.